Цей ботанічний сад чи не найбільший флористичний осередок в Закарпатті. Скільки всього тут є рослин і дерев, не злічити. Однак 90% із них – це рідкісні види. Усі вони із різних кліматичних зон. Найбільше їх з Китаю, Японії та Америки. Біологи саду створили для цих екзотів усі умови для існування і, відповідно, приділяють для кожної рослини особливу увагу. Однозначно, рослини, ну, в першу чергу, самі проводять ряд робіт по акліматизації і інтродукуванню такому. Ну, людина, звичайно, допомагає. Власне, ми, працівники саду, намагаємося підібрати, скажімо, ну, те, що ми можемо для, скажімо, кислолюбивих видів, як рододендрон у нас є, підбираємо, бо знаємо, що вони потребують кислотності ґрунту. Секвоєдендрон гігантський, це є ліси Каліфорнії, гінгодволопатеве, це є батьківщина Китаю. Є тут і червонокнижні види, як от тис ягідний та більше десятка різних сортів та видів магнолій. Магнолія, до речі, через різкі зміни погоди зацвіла цьогоріч удруге. Є і авокадо, ківі, інжир. Вони плодів не дають, мають суто декоративну роль. Хоча останні декілька років плодоносив. Це особливо вибагливі види і разом з іншими такими ж рослинами живуть в оранжереї саду. Еріоботрія або мушмула японська, бо мушмула германська в нас росте на вулиці. В Ужгороді, а японська вона все-таки примерзає. Для їхнього існування необхідний тропічний або субтропічний клімат, а в різні сезони потребують і різного поливу для підтримки вологості. Влітку то ми поливаємо його кожний день, навіть буває двічі в день, щоб була вологість, бо рослинки, якщо не буде тої вологості, вони починають гинути. От. А взимку полив іде, звичайно, ну, раз на тиждень або двічі, залежно від того, які умови. Слідкуємо за температурою, яка знаходиться тут в приміщенні. Зустріти подібні дерева можна хіба що в приватних секторах, де є можливість їх утримувати в тепличних умовах, каже дендролог пані Надія. Ось як це карликово-бананове дерево. Воно виростає від метра до півтора, завишки особливо цікавить туристів. Звісно, бананів з нього не поїсти, але воно вражає своєю красою. Банана, стебло знаходиться в землі, укорочене стебло. А оце, що над землею, це міцно зрослися через шкілистки. Бо воно у нас не росте з екзотичних стран. Нам бананове дерево, тому що воно дуже велике і банани вкусні. Я бачила деякі. Місяць тому тут відкрили зелений клас. Для навчання на свіжому повітрі є посадкові місця та шкільна дошка. Зі стендів кожен може ознайомитись з унікальними рослинами, з календарем їх цвітіння та з картою-схемою самого ботанічного саду. Великі групи, де двоє-троє людей, які цікавляться, які хочуть знати інформацію, а її більше фактично не озвучить їм ніхто, так, якщо. От приходять і вони бачать таку умовну карту-схему ботанічного саду з такими цікавими видами рослин. Цей флористичний осередок на балансі університету. Щороку УЖНУ виділяє до 200 тисяч гривень для утримання ботанічного саду. За ці кошти та кошти спонсорів змогли покращити матеріально-технічну базу структури. Ремонт оранжереї, де зібрані унікальні тропічні та субтропічні рослини, ремонт адміністративного приміщення. Зробили ми цього року там з допомогою спонсорів літні аудиторії, літні навчальні приміщення. На фоні такого флористичного розмаїття, прогулюючись парковими алеями, не хочеться думати про питання буденні. Але є інша сторона медалі. Навіть тут є що доопрацьовувати. До прикладу, рослини, які біологи тут вирощують, відвідувачі не можуть придбати. Це при тім, що весною та влітку до ботанічного саду приходять до 500 відвідувачів в день. А ці кошти могли б слугувати розвитку саду. Завжди відповідаємо, що не маємо платних послуг. Екскурсії в сад безкоштовні, відвідини, вхід безкоштовний. Все це складні питання і, на жаль, поки що таких вирішень нема. Надавати подібні платні послуги не дозволяє законодавство, а над цим керівництво вузу працює. Ми готові надавати такі послуги. Буде юридично все врегульовано. Ну, важко я вам зараз сказати, яка це буде дата. Працюємо над цим, працюють тут фінансові, юридичні аспекти. І це зв'язано не стільки з нашим бажанням, як і з юридичним правовим. Привертають біологи увагу і до куща самшита вічнозеленого. Це деревце-довгожитель, але наразі його атакує шкідник – самшитова вогнівка. Комаха живиться його листям, а поза як це карантинний шкідник, біологічні методи безсилі.
якість хімічних засобів останнім часом, ну, під питанням чомусь. І крім того, сам розвиток, якби, шкідника, це цикл 40-денний, не завжди можна встигнути обробити саме ту стадію і саме тим препаратом. Як результат, шкідник перекидається на інші рослини і винищуються ціле осередки самшиту. А він морозостійкий та непримхливий. Зі слів проректора УЖНУ Дмитра Сойми, наразі вплив шкідника на рослину припинили. Боротися з ним довелося і в Європі. Сьогодні я не можу вам сказати, ми практично перепробували всі інсектициди, тобто засоби захисту, які ми, до яких ми маємо доступ. Сказати, що ми повністю побороли, я вам це не можу, однак припинена їхня активна дія. Найближчим часом ботанічному саду планують розширити доступ туристів до колекції, а разом ввести символічну плату за вхід. Скільки коштуватиме відвідування, говорити зарано, але відомо, що ціна буде для всіх демократичною.